Люди збираються і пишуть міжнародні договори і закони. Вони всі штучні. Їхнє призначення – утримування людей у рамках усталеного порядку. Усі закони для цього. Не для того, щоб приносити користь. У верхівки просто немає іншого способу контролю. Коли дві країни підписують угоду і одна зі сторін її порушує, то біля її берегів з'являються військові кораблі, армія і флот. Армія і флот потрібні там не для захисту людей. Вони там для того, щоб захистити усталену систему. Усі усталені системи працюють схожим чином. У дітей запитують, яка країна у світі найкраща. Дитина відповідає, і гадки не маю. Йому кажуть, наша найкраща в світі. Бог на нашому боці. Усі країни так роблять. Так виховують дурнів по всьому світу, надресированих на ці механізми контролю. Якби у нас було вільне суспільство, було б неможливо змусити людей іти на війну. Якби дітей виховували з метою розвитку інтелекту, то казали б, має бути повно інших способів вирішення проблем, окрім убивства людей. Проте уряд збирає групу вчених та інженерів і доручає роботу над літальними апаратами. І ці літаки використовують для бомбування міст. Ви даєте вибухівку, яку можна використовувати з різною метою, а її використовують, щоб підривати людей. Як хтось може вважати себе вченим, якщо він відданий своїй країні, а не всій землі, кожній людині на ній та розумному використанню ресурсів? Тоді б це був учений, на мою думку. Я вважаю, що нинішні умови неприйнятні. І не бачу ніякої загрози у соціальних змінах. Ні для себе, ні ще для когось. Я не розумію, навіщо вбивати тих, з ким ви не згодні. Потрібно створити для них середовище, яке дозволило б їм вирости зі своєї обмеженої точки зору. Я не благодійник, не зрозумійте мене неправильно. Існують моделі ефективних суспільств. Ми про це і говоримо. Про суспільство, яке функціонує.